ДТП у Чернівцях. Людину серед білого дня збили на пішохідному переході. Інцидент стався на розі вулиць Боярка та Головної. Кермувальниця на Форді Фієста наїхала на дівчину, яка перетинала дорогу на зебрі. У постраждалої незначні подряпини. Від госпіталізації дівчина відмовилася. Незначні тілесні ушкодження потерпілої та розбите лобове скло автівки. Наслідки аварії у Чернівцях. Розбірливо розповісти, як сталося. Дорожньо-транспортна пригода. Кермувальниця не могла, бо була в емоційному шоку. Дві чорні машини, в общем, якось так, що я нічого не побачила і не тормозили вони. І, в общем, не знаю, як так сталося. Свідки цієї аварії пояснюють, кермувальниця їхала головною до центральної площі не більше 40 кілометрів на годину. А двоє нетерплячих водіїв-позашляховиків, які їхали позаду, порушили правила дорожнього руху і обігнали на швидкості Форд Фієста. Побачивши пішохода, вони різко пригальмували, а Марія, аби уникнути зіткнення, виїхала на зустрічну смугу та збила людину. Це, що на джипі він їхав, він високогабаритний, ця машина маленька. От. Він перетормажив, бо він людей побачив. Вона для того, щоб уникнути це, щоб не догнати джипа, вона уходила вліво. І тут якраз дівчина перебігала. Тобто джип їх пропустив, вони не щоб спокійно перейти, вона перебігала і зразу ж, виходить, попала. Одним боком об'їжджала один чорний джип, а другим боком чи хотів повернути, чи що. І він об'їжджав правим боком, він побачив пішохода, зупинився різко, а пішохід виходив якраз не встигло зупинитися. Дівчина, котру збили, за словами свідка, значних тілесних ушкоджень не отримала. Потерпіла відбулася лише подряпаною, однак її все ж доправили до лікарні, там вона відмовилася від обстеження. Тікла з Фастовської, щоб її там її не було в лікарні вже. Він сказав, що я з нею розминувся. Я заїжджаю буквально скоро виїжджаю. Мікай, ви розминулися секунду назад з ним. Наразі триває слідство. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.